23 лютого президент благодійного фонду Борис Колесніков під час робочої поїздки до Донецької області зустрівся з чемпіонкою Європи шахів, юною краматорчанкою Камілою Грищенко. Він вручив 16-річній спортсменці сертифікат на 75 тисяч гривень, необхідні для поїздки на чемпіонат світу з шахів, який пройде з 17 по 27 квітня в Туреччині. Дівчина представлятиме Україну на міжнародному турнірі в категорії школярів до 17 років. Благодійний фонд Бориса Колеснікова завжди надає посильну допомогу спортсменам Донеччини, підтримує талановиту і цілеспрямовану молодь – спортивну еліту країни. В цілому присматриваємося к школі і будемо, звісно, її розвивати, підтримувати і обезпечимо ребятам участь в міжнародних турнірах. Як за рубежом, так і в Донбасі. І двоє гроссмейстерів із Краматорська – це огромний плюс. Так що молодіж, якщо не тільки, як говориться, мишці, але якщо мозги тренувати, то обов'язково буде успіх. Каміла Грищенко займається шахами з 6 років. Вона є вихованкою шахового клубу імені Момота і кандидатом в майстри спорту. Кілька разів спортсменка ставала призером чемпіонату України з шахів, а в минулому році ім'я краматорчанки прогриміло на всю Європу. Наверное, самым большим достижением в шахматах было занятое первое место на чемпионате Европы по шахматам среди девушек до 16 лет в Румынии. Возможно, мы не поехали туда из-за того, что у нас финансово не хватало. Но благодаря фонду Бориса Колесникова у нас получается туда поехать. И я надеюсь, у меня получится достичь там высоких результатов. Я кандидат мастера спорта. И поэтому там будут играть примерно такие же девушки, а то и более сильные и сильные квалификации. Вот. Есть мастер спорта, гроссмейстер. Возможно, у меня там даже получится выполнить мастера спорта. Нагадаємо, фонд Бориса Колеснікова 10 років займається реалізацією освітніх проєктів для студентів, спортивних акцій для підростаючого покоління, благодійних культурних програм. У 2017 і 2018 роках фонд був визнаний переможцем національного рейтингу благодійників в сегменті благодійників з бюджетом від 10 до 100 мільйонів гривень на рік, спрямованим на розвиток науки і освіти України.